Баклажан. Класифікація – різноманітність. Баклажани належать до родини Solanaceae та до виду Solanum melongena. У тропічних країнах це багаторічна трав'яниста рослина, але однорічна в зонах помірного клімату. Існує велика різноманітність баклажанів різних розмірів, форм і кольорів. Запилення. Квітки баклажана двостатеві, самозаплідні. Тобто чоловічі і жіночі органи присутні в одній квітці та сумісні один з одним. Їх називають автогамними. Проте можуть відбуватися і міжсортові схрещування. Їх частота варіюється залежно від умов довкілля і кількості комах-запилювачів. Якщо рослини захищені від вітру, їх можна регулярно струшувати під час цвітіння, щоб сприяти заплідненню. Щоб уникнути небажаних схрещувань, два сорти баклажанів потрібно вирощувати на відстані 100 метрів один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 50 метрів, якщо є такий природній бар'єр, як живопліт. В умовах тропічного клімату необхідні відстані до 1 кілометру. Можна використовувати і механічну ізоляцію протимоскітною сіткою. Дивіться модуль про техніки ізолювання в розділі «Основи насінництва». Життєвий цикл. Насіннєві рослини баклажанів вирощують так само, як і баклажани, призначені для вжитку в їжу. Для збереження високої генетичної різноманітності необхідно виростити від 6 до 12 рослин кожного сорту. Баклажан – це рослина, для росту якої потрібно багато тепла. Дату посіву в розпліднику добирають залежно від дати посадки у відкритий ґрунт. З моменту цвітіння квітки потрібно від 60 до 100 днів, залежно від сорту, щоб отримати плід, готовий до вживання. Але будьте обережні, на цьому етапі насіння баклажана ще не дозріло. Добір насіння баклажана проводять із здорових рослин, які спостерігалися впродовж всього періоду зростання – і відповідають бажаним критеріям добору. Для рослин ми надамо перевагу регулярному і енергійному зростанню, рясному цвітінню, хорошому плодоношенню, хорошій стійкості до холодів.
Для плодів добираємо за кращим смаком, типовою формою сорту, розміром, кольором м'якоті і шкірки, відсутністю гіркоти в плодах або по товщині шкірки. Потрібно уникати селекції з вже зібраних баклажанів, не знаючи батьківських рослин, оскільки вони не дадуть змоги знати всі характеристики, пов'язані із зростанням сорту. Утримуйтеся від збору урожаю з хворих рослин. Плоди повної зрілості стають м'якими і змінюють колір. Білі баклажани жовтіють, фіолетові стають коричневими. Якщо плоди не встигли дозріти, їх можна залишити доходити в невеликих ящиках при помірній температурі. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб видалити насіння баклажана, вибирають дуже стиглі плоди, але не ферментовані. Є два методи видалення насіння. Для невеликої кількості насіння розріжте баклажани на 4 частини і видаліть його за допомогою ножа. Для значного збору насіння очистіть плоди від шкірки, наріжте на шматочки, складіть в містки з водою. Потім протягом декількох секунд перемішайте в блендері. Гарне насіння осяде на дно місткості. Потім за допомогою решета видаліть шар, що містить м'якуш, залишки шкірки і порожнє насіння. Зібране насіння промийте в ситі чи решеті під струменем води. Потім важливо висушити насіння максимально швидко, протягом 2 днів. Для цього покладіть його на сито з дрібною сіткою або на плоску тарілку в сухому, теплому, провітрюваному, тобто вентильованому місці при температурі від 23 до 30 градусів. Невеликі кількості насіння можна висушити в кавових фільтрах, які мають дуже хороші абсорбуючі властивості і до яких насіння не прилипає. На один фільтр використовуйте максимум 1 чайну ложку насіння. Потім підвісьте ці пакетики на сушарку в сухому, провітрюваному і затіненому місці. Вкажіть на етикетці рік виробництва, вид і назву сорту. І помістіть етикетку в пакетик з насінням. Інколи трапляється, що напис на зовнішній стороні пакетика стирається. Декілька днів в морозильній камері, і личинки паразитів будуть ліквідовані. Схожість насіння баклажана складає не менше 3-6 років. Щоб продовжити цей термін, насіння можна зберігати в морозильній камері.